місця сили, неймовірної та мальовничої природи, край, куди хочеться повертатись знову і знову. Оспіваний тисячами пісень, огорнутий легендами, згадуваний в містичних творах сотень авторів. То в чому той секрет Карпат? Назву Карпати вперше згадав Геродот. Ішлося про річку Карпі, що впадала в Дунай. А у 105 році імператор Траян приєднав південні Карпати до Риму. Римське панування тривало до 271 року. Тоді Карпати відкрились для світу. Карпатську гірську систему виокремив перше Птолемей. Найменування Карпати давні, коріння простежується в середньоземноморських мовах, якими прислуговувалися тут до приходу носіїв індоєвропейських мов. Дослідники розходяться в думках щодо походження назви наших гір. Одні вважають, що назва виникла від ймення фракійського племені Карпи, що проживали на території Передкарпаття. Інші, що це слово має корені з доіндоєвропейського слова «кар» – «камінь», «камінні гори». Карпати – це не лише фантастично красивий пейзаж і кришталево чисте повітря, а ще й надзвичайно потужне джерело відновлення нашої життєвої енергії. Ви ж помічали, що в наших горах і дихається легше, і загальне самопочуття покращується, і настрій піднімається. Все це не просто так, адже там зосереджено чимало точок, де дуже виразно відчувається могутність землі. Загадкові місцини Карпатських гір відомі людям ще з давніх часів. Те, що неможливо було пояснити логічно, завжди оточувалось легендами і вабило до себе. Недарма в Карпатах живе стільки віщунів та мальфарів. Зазвичай карпатські місця сили – це мегалітичні комплекси, водоспади, джерела живої води. Одним з найвідвідуваніших таких місць сили є писаний камінь – одна велетенська кам'яна брила. Писаним його називають через десятки надписів і схематичних малюнків, деякі з них понад 1000 років. Не обійшлось і без сучасних автографів типу «тут був той-то, тут було вона», що дуже болить камінь. Його сила просинається з першими весняними громами, тому що саме в цей час відкривається земля. Перш ніж відправитись до писаного, варто підготуватись, адже це не просто екскурсія, а подорож до святині. Місце знаходження писаного – Івано-Франківська область, Верховинський район, неподалік від Буковецького перевалу. У відповідь на ваше бажання, з яким ви прийдете до каменя, вам дадуть можливість створити ситуацію. Ви опинитесь в потрібному місці в потрібний час. Зверніть особливу увагу на те, що не можна каламутити воду, що збирається у ритуальних чашах, видобаних прадавніми жерцями на верхівці каменя. Інакше дорогою назад вас надожене дощова хмара. А ось карпатські знахарі з цих чаш видобувають афродізіак, компонент карпатського любовного зілля. Ще одним близьким за духом до писаного каменю місцем є Терношорське святилище або Лада. Друга назва пов'язана із великою каменюкою, яка нагадує образ вагітної жінки. Дослідники вважають, що камінь є уособленням великої богині, якій наші предки поклонялися в давнину. Це місце сімейного благополуччя, а також його рекомендують відвідувати представницям жіночої статі, аби наповнити силою матері землі. Обійнявши камінь сонце, який уособлює тут чоловічу енергію, можна краще гармонювати з чоловіком у своєму житті. Місце знаходження цього об'єкта – Івано-Франківська область, Косівський район, село Снідавка, присілок Базулька, південний схил гори Терношора на висоті 720 метрів. Зверніть особливу увагу, святилище є більш жіночим, ніж чоловічим. Якщо у жінки є образ на чоловіка, сили вона тут не візьме, а повернеться назад втомленою, з поганим самопочуттям. Саме найбільше тут вражає 12-метровий прохід між двома скелями, який є уособленням переходу з одного світу в інший. Такий собі український Стоунхедж – це те місце, де закам'яніли велетні карпи, які колись населяли наші гори. За легендою, вони охороняють силу, яка тут бурлить і є причиною багатьох дивних історій. Також тут виходять з ладу різноманітні технічні пристрої. Проте, якщо не звертати увагу на усі ці непорозуміння, які тут відбуваються, то споконвіку це місце вважало сприятливим для енергетичної чистки людей. Тут є невидимий для людського ока водоспад, який л'ється з вершини одного з каменів
і наповнює душу частинками світла. Місце знаходження цього об'єкта – Івано-Франківська область, Верховинський район між селами Зелене та Яблуниці, поблизу гори Скупова у Гринявському масиві. Зверніть особливу увагу, угорське каміння сприяє внутрішньому очищенню людини. Притулившись до каменю, можна попросити пробачення та сили пробачати. Це один з найменш досліджених мегалітичних комплексів Карпат, а регіон, де він розташований, один з найменш відвідуваних. Часто спостерігається несправність приладів, різні порушення в часовій та просторовій орієнтації. Вода – носій інформації, вона запам'ятовує думки, музику, світло. Найбільш сприятливим для спілкування з водою є природні водойми з прісною водою. Чим холодніша вода, тим краще. Біля самого водоспаду треба зняти взуття, аби відкрити канали і пустити в тіло енергію землі. Постійте босоніж і подумайте, про що конкретно ви хочете попросити у води. Після того, як усі думки пішли геть і залишилась одна, привітайтесь з водою. Заходьте в воду поволі, не спішучись, промовляючи: «Водичка лагідна, вона мені допоможе». Увесь негатив, так старанно зібраний місяцями, за одну мить забере потужний потік, що б'є згори. Місце знаходження – Івано-Франківська область, Косівський район, село Шепіт. Зверніть увагу, водоспад Шепіт оздоровлює, наповнює енергією життя. Святиня для місцевого населення – Гуцульська піраміда. Можливість спілкуватися і бути ближчим до Абсолюту. Окрім необхідного туристичного спорядження, я раджу взяти з собою насінину, з якою проросте ваше бажання. Інтуїція сама підскаже, де, коли і як це зробити. Земля і небо завжди сприяють добрим помислам. Інша назва гори – Іван. Хоча мало би бути поп Іван, бо вітри там попівають. За народними віруваннями, саме на вершині цієї гори відбувалась битва Білобога і Чорнобога. Серце Чорногори – озеро несамовите, кажуть, воно не має дна, адже з'єднане з підземними водами. Тут живе дух усіх буревіїв і гроз. Місцеві говорять, якщо хочеш знати правду про себе, заглянь у води Несамовитого. Місце знаходження розташоване на південно-східному кінці головного хребта масиву Чорногора, на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Чорна гора дозволяє відчути зв'язок з вищими силами, сприяє усвідомленню цілі життя. У 1938 році на вершині гори було зведено обсерваторію «Білий слон», яку наразі планують відновити. Обсерваторія зведена на висоті 2028 метрів над рівнем моря – це найвища споруда в горах України. Проте ні спостереження, ні досліди у «Білому слоні» зараз не проводяться. Не дозволяє Чорна гора тривожити свій спокій. Неподалік села Бережниця Верховинського району на хребті Синиці є скельний коридор, який здавна був святилищем і вважався своєрідним порталом між світами. За певних обставин і у відповідний час фіртка відкривається, і людина може потрапити в інший вимір. Тут цілком можуть знаходитись великі тектонічні розломи, порожнини, в одній з яких, за легендою, заховані скарби Олекса Довбуша. Місцеві жителі розповідають, що час від часу ці місця огортає дивний туман, в якому можна заблудитись і навіть щезнути назавжди. Тому без досвідченого провідника тут краще не ходити. Друзі, готуючи зустрітися з місцем сили, треба подумати про бажання, насправді важливе тільки для вас, яке не принесе шкоди ні одній живій істоті, без матеріальної вигоди. І просити потрібно тільки за себе або за свою сім'ю. Не варто втручатися в життя чужих людей. У кожного з нас є своє завдання, яке ми повинні відпрацювати тут. Писаний камінь, наприклад, комусь допомагає від безпліддя, іншим знайти внутрішню рівновагу. Ще комусь може допомогти врятуватись від депресії. Можливості невичерпні, як і можливості людської віри. Безпечно чи небезпечно ходити туди самим – це вже вам вирішувати. Але якщо вже так трапилось, що ви опинились на енергетичній точці і не впевнені в собі, як саме вона впливає на вас, то не залишайтесь тут довше, ніж на 6 годин. Бо там, де сильний плюсовий заряд, поряд є такий ж самий заряд зі знаком мінус. Ще декілька слів розкажу вам про знаки сили. Найбільш благословенням вважається знайти перо орла. Коли ти приносиш додому таку знахідку,
це рівносильно тому, що ти освятив хату. А взагалі всі поодинокі пера, які ми знаходимо, то з наших янголів. Значить, вони поряд. Знайти його можна і біля річки, просто це не повинно бути в мегаполісі, де птахи, як щурі, переносять всяку заразу. А ще, саме головне, не розказуйте усім на світі про все на світі, бо янголи чують думки, а чорти чують ваші слова. Звичайно, що ж ці місця сили є далеко не повним переліком. Сакральна спадщина величезна, і вивчати її дуже цікаво. Але не забувайте, що подібні енергетичні точки вимагають до себе поваги. І тоді і вам в цих місцях буде дуже добре. Дякую тобі, друже, що ти додивився до кінця. Не забудь поставити вподобайку і підписатись. Яскравих вам подорожей. До зустрічі!